Давайте подивимось правді очі. Історія сповнена сумних часів, але не завжди так має бути. Гумористичних подій, які відбувалися протягом багатьох років, передостатньо. Ось одна з них, яка гарантовано змусить вас посміятися. На початку 1900 років в Індії британський колоніальний уряд постановив, що кобри є загрозою для суспільства. Вони пропонували оплату за кожну мертву кобру, яку приносили урядовцям. Однак це якраз і спонукало людей зайнятися розведенням кобр. Через деякий час британський уряд зачепив цю схему і покінчив з фінансовим стимулом вбивати кобр. Після цього люди, які займалися розведенням кобр, випустили змій на волю. Тепер Індія мала набагато більшу проблему, ніж коли вони починали. Це було названо ефектом кобри, і його й досі вивчають в коледжах по всьому світу.